Замість вілли багатоповерхівка. На вулиці Ярославенка знесли історичний будинок та планують збудувати на його місці багатоповерхового монстра із паркінгом. Місцеві мешканці сказали ні забудовнику та навіть вийшли на пікет. Ще у 2008 році історичну віллу композитора Ярослава Ярославенка знесли вщент. Епопея з цим будинком триває вже 10 років. На місці історичної пам'ятки забудовник Ріел надумав звести багатоповерхового монстра. У цю справу не витримала і втрутилась громада. У 2014 році Сихівський районний суд зобов'язав забудовника Ростислава Мельника відновити те, що він знищив. То, що той Ростислав Мельник це зруйнував, ну добре, він, скажімо, що він не знав, але ж йому дозвіл, перший дозвіл дала мерія наша. Добре, громадськість повстала, громадська сказала, що ні, неприпустимо, така руйнація, хай відбудовує. Суд навіть, наш суд, до якого дуже рідко є довіра, наш суд прийняв рішення, що треба відбудувати. Ухвали суду забудовник так і не виконав. Ба більше, міська рада тишком-нишком іде на злочинну змову з руйнівником. Укладає угоду, яку пізніше затверджує виконком. Та в цій домовленості про відновлення історичної вілли ані слухом, ані духом. Так Садовий разом із Чаплінським поставили крапку у цій справі на користь незаконного забудовника. Адже така угода передбачала, будівельна фірма відновлювати нічого не буде. Приклад, який відбувається на Ярославенка, це не одиничний вже випадок. Тобто останнім часом, як було сказано за каденції Садового, міська влада, тобто різного роду місцева така олігархічна мерзота, намагається все у мешканців відібрати, забудувати і приватизувати власне собі. Представник Ростислава Мельника Катерина Шубка заявила, інвестор звертався до мерії, аби та видала проектну кошторисну документацію на відновлення історичного будинку. Однак чиновники дали лише ескізний проект, а відповідно до нього здійснити ухвалу суду будівельники начебто не змогли. Отож тепер вирішили будувати все, що душа забажає, та міській раді пообіцяли на майбутній площі виділити свою долю для так би мовити, музичної студії на честь Ярославенка. А чи не підтверджує цей факт те, що міські чиновники стали повноправними учасниками руйнування історичної пам'ятки? За даними документами, можна би було і почати відтворення, якби в пана Мельника була така воля. Проте такої волі немає, як в Мельника, так і Львівської міської ради. Оскільки виконавчим комітет Львівської міської ради, а головою такого виконавчого комітету є Андрій Іванович Садовий, відповідно прийняв рішення про те, щоб Мельник відбудував на цій земельній ділянці, тільки відбудував вже житловий будинок багатоповерховий, а не пам'ятку культури та історії. Про ухвалу суду представник забудовника ось як защебетала. Вважаємо, що в ній відсутні мотиви очевидної протиправності рішення суб'єкта владних повноважень. Вважаємо, що при прийнятті такої ухвали адміністративний суд вийшов за межі можливих і дозволених заходів, які він може застосувати щодо забезпечення позову. Рішення суду так ніхто й не виконав. Забудовник подав апеляцію, а активісти зібрались на пікет під стінами господарського апеляційного суду, аби нарешті зупинити це свавілля. Не те, що нам пропонують міські влади якісь там якісь угоди, умови по будівництву якихось там інших об'єктів на зразок музичної студії чи школи імені Ярославенка. Такі речі можуть будуватися будь-де на планеті Земля. Будинок Ярославенка, будинок музей має бути тільки на тому місці, де він стояв. Це вимагає законодавства України, яке базується на міжнародних законодавчих установах. Ну і, власне кажучи, на цього всього і тримаємося, а не якісь маніпуляції бізнесові. Засідання суду розпочалось. Ось представники Феміди виносять вердикт. Апеляційну скаргу позивача задовольнити частково. Вжити заходи забезпечення позову Товариства охорони пам'яток історії та культури до виконавчого комітету Львівської міської ради, міського голови міста Львова Садового Андрія Івановича про визнання дій протиправних та скасування рішення шляхом зупинення дії рішення виконавчого комітету Львівської міської ради. Містобудівні умови та обмеження припинено. Однак тут справа пішла 50 на 50. Адже, аби проводити будівельні роботи, потрібно дві складові. Одна зі складових – це містобудівні умови і обмеження, яких мають дотримуватися від проєктування до завершення будівельних робіт. З другої сторони – дозвіл.
Але оскільки дія рішення про затвердження містобудівних умов і обмежень зупинена до завершення розгляду справи, то в них цієї складової немає. Отже ж, вони не вправі проводити зараз будівельні роботи. Активісти кажуть, львівська мерія діє свідомо проти закону. Андрій Садовий разом зі своїми підданими не лише не виконує рішення суду, але і нехтує ними. Іванна Галайко, Дмитро Кривенко, «Правда тут».